Історія музейного закладу в Моджибиській фортеці почалася ще з 1819 року. Коли її власник віддав приміщення фортеці під школу, тут було створено бібліотеку та невеличкий музей. З того часу фортеця перетворилася на культурний осередок містечка. Однак перша музейна виставка відкрилася тут аж 1971 року під керівництвом подвижника музейної справи і краєзнавства Михайла Ягодзінського. Нова і важлива сторінка історії закладу почалася через 20 років, коли музей нарешті став самостійним, розповідає тодішній очільник обласного управління культури Петро Слободянюк. Це був філія обласного краєзнавчого музею, який розпоряджався фінансами. А оскільки фінансів, як знаєте, завжди буває мало, то сюди капали що-небудь, і не було ні експозиції, нічого. Я своїм наказом створив Меджибіський краєзнавчий музей. Ну і, звичайно, тоді вживалися заходи для зміцнення бази. А вже 15 років тому замковий ансамбль у Меджибожі оголосили державним історико-культурним заповідником. Нинішня робота Меджибожа базується на багаторічних напрацюваннях усіх професіоналів та ентузіастів, які віддали фортеці частку свого життя. 33 роки попрацювала тут Галина Медведчук. Я багато уваги приділяла етнографії, бо етнографія – це якби розділ історії, і він має теж велике значення. Це народознавство. Ми повинні знати не тільки там, хто там захоплював наші землі, хто з ким боровся, але ми повинні знати, як жив наш народ, що він мав, чим він займався, які в нього були звичаї, які обряди, які вірування, що він їв, яка їжа була, як одягався. Нині Меджибіж – це один із брендів області – науковий, культурний, духовний і фестивальний центр, який відвідують щороку тисячі туристів. Це такий центр, який дасть можливість нашій громаді дійсно піднятися на рівень, заробляти кошти, і щоб про нас знали не тільки, що там десь впала стіна, але знали, що тут ведеться робота, і сюди приїжджали люди пізнавати свою історію, відкривати для себе Україну. А щоб заповідник перед туристами, так би мовити, не втратив своє обличчя через ту ж таки зруйновану стіну, обласна рада найближчим часом виділить кошти на протиаварійні та консерваційні роботи. В цьому році ми надіємося, що ми на самому проблемному об'єкті, це палац Синявських 16 століття, ми зможемо провести ці роботи. Планується біля 5 мільйонів коштів гривень виділити, щоб саме ці роботи провести. Від руїни до фортеці, яка відроджується, від маленького музею філії до історико-культурного заповідника. Шлях цей долався не без труднощів, але з упевненістю, яка, можливо, у майбутньому увінчається отриманням статусу національного заповідника.